Хмельницька АЕС на нульових потужностях. Від учора тут не працює другий енергоблок. Він виробляв енергію, доки перший блок на плановому ремонті. Зупинити його довелося через протікання теплоносія на верхньому блоці реактора. Як зазначив генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко, причину несправності вже з'ясували. Ми обнаружили небольшой пропуск среди на уплотнительной поверхности между патрубком чехла СУС и приводом органа системы управления защиты. Вот таким вот образом выглядит та прокладка, которая потекла. Это свежая новая прокладка, такую же прокладку мы поставим после ремонта. Сьогодні другий енергоблок перевели в режим холодної зупинки. За словами гендиректора, спеціалісти розпочали ремонтні роботи. Мають не лише замінити прокладку, а й перевірити стан усього енергоблоку. Доки лагодитимуть несправність, 37-тисячне місто забезпечать теплом за рахунок пускорезервної котельні, яка працює на мазуті. Із 4 наявних котлів працює 2, пояснює начальник гідротехнічного цеху Віктор Турицький. Виробляємо пару, згідно з якою гріємо воду і подаємо на наш поселок. І так само забезпечуємо нужди блока, який зараз розхолоджується. Температура води до пуску нашого котла, коли працювали від блока, була 70 градусів і обратка була 50 градусів. Зараз ми маємо температуру гарячої води, яка йде на поселок, 59 градусів. Містяни кажуть, вже відчули зміни в роботі станції. Якщо ще 2 дні тому у квартирі пані Галина ходила у футболці, то сьогодні доводиться вдягати светр. Каже, до таких температур тут не звикли. Держися за батарею, там хоч би що. Ну це ж взагалі. Ледь-ледь тепло, тако треба перемити рано маму, да? То перевертаємо ж її, відкриваємо її, погано, не можна перемити навіть. Ну 40 є, може. Ну якщо палець такий не дуже, то й відчуває. Не гаряча, як раніше, а тепла тече вода із кранів. Якщо дорослий прийняти душ може, то для купання дитини доводиться воду підігрівати, розповідає батько 8-місячної дитини Павло Сокол. З гарячою водою проблема, бо ж треба дитину кожен день помити, і відповідно тепла цього немає. Тобто мусимо тратити електроенергію, щоб дитину нормально покупати в нормальних умовах. На атомній станції запевнили, якщо містянам не буде вистачати тепла, готові ввімкнути додаткові котли. Але жодних скарг чи прохань на адресу підприємства поки не надходило, зазначає Микола Панащенко. І додає, обмежене тепло та водопостачання буде до 9 січня. Саме до цієї дати обіцяють закінчити ремонт другого енергоблоку та запустити його в роботу. Надія Драганчук, Юрій Чорний. Новини. Поділля Центр.